Олексію Цаценко обрали запобіжний захід. Чоловіка будуть тримати під вартою у слідчому ізоляторі до 28 жовтня. Підозрюваного у скоєнні злочину взяли під варту у залі суду. Цієї ухвали прокурор та адвокати захисту домагалися впродовж декількох місяців. Вони вважають, що тримання під вартою – доцільний запобіжний захід із огляду на докази та наявність ризику, що Олексій Цаценко буде переховуватися від слідства. Оскільки з місця пригоди, який загинула людина, він також втік. Адвокати підозрюваного у якості запобіжного заходу пропонували домашній арешт. Сам Олексій Цаценко свою провину не визнає. Нагадаю, що проти ночі 24 лютого цього року чоловік втрапив у ДТП. В результаті пригоди загинув його пасажир, політтехнолог Сергій Ляшченко. Пізніше експертиза показала, що Олексій Цаценко знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Суд ухвалив. У задоволенні клопотань представників потерпілих адвокатів Олексієнка та Фетісова про організацію запобіжного заходу відносно обвинуваченого Цаценка у вигляді тримання під вартою відмовити. Клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу відносно обвинуваченого Цаценка у вигляді тримання під вартою задовольнити. Обрати відносно Цаценка Олексія Вікторовича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком дії до 28 жовтня 2017 року, взявши його під варту в залі суду. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала оскарження не підлягає. Суддя Шрегренко.